Серед гір сміття та непотребу у приватному будинку на вулиці Федьковича, що на Ювілейному, бігають свині. Тут їх біля 5. Часто тварин бачили за межами території. Та бабуля мені вчора розказувала, що ці свині вбувають через забори, перепригають аж до неї, що чуть собаку її не з'їлить. Окрім свиней, на території живуть собаки. Сусіди скаржаться, тварини агресивні та ніким не контролюються. Спочатку в них було троє собак. Одну собаку вони чуть ліби не замордували. Собачку забрали волонтери. Так. Ось. А ті, що залишилися, вони безконтрольно собі бігають, кидаються на дітей. Це дуже небезпечно. Цей горе-будинок вже відомий у Рівному. Рік тому тут було знайдено понад 10 собак, деякі з них були хворі, деякі мертві. Тоді вирішувати ситуацію взялись зоозахисники та поліція. Патрульні разом з заявником вирішили прийти на цю територію для того, щоб з'ясуватися, дійсно в якому стані перебувають тварини, в яких умовах їх тримають. Проте на зустріч патрульним вказаного будинку вийшло дві особи жіночої статі, які повідомили, що це приватна територія, що поліцейським та заявнику тут перебувати не можна, і відповідно попросив поліцейських вийти. Цьогоріч сусіди до поліції не звертались. Переконані, це не допоможе. Ну, сморять де від них. По дворі вони часто бігають, оце хрюкає там чути. Поспілкуватися з власниками будинку не вдалося. Хто достеменно тут живе, не знають і мешканці навколишніх будинків. Кажуть, збираються підозрілі компанії. Що ж робити, коли сусідство завдає шкоди? Дізнавались у адвоката. Є певні установи, які зобов'язані реагувати, складати відповідні акти і перевіряти ці от норми, стандарти. Першим це є, звичайно, органи місцевого самоврядування, потім є в нас Держсанепідемслужба, яка так само складає акти, робить перевірку. За результатами перевірки складає відповідні акти про виявлені порушення. Проблема підлягає вирішенню, наголошують фахівці. Радять сусідам зорганізуватись і звернутись у відповідні служби. Діана Білоус, Денис Чиж. Новини Рівного.